Найважливіші події четверга, 13 листопада, далі у програмі. Терористи знеструмили і затопили вже 6 українських шахт. Про це повідомляє прес-служба Міністерства енергетики та вугільної промисловості. В Києві стріляли у заступника начальника міжрегіональної митниці. Пораненого було одразу ж доправлено до Київської міської лікарні. Пізніше його прооперували і надають необхідну медичну допомогу. Наразі правозахисниками ведеться розшук зловмисника, що скоїв замах. Столичні депутати передали спалений кінотеатр «Жовтень» в оренду без конкурсу ТОВ «Кіноман», яке орендувало кінотеатр донині ще на 6 років. Проте київська міська влада залишає за собою контроль над цим комунальним майном. Усі відновлювальні роботи фінансуватимуться за рахунок бюджету міста Києва. Сили АТО знищили під Горлівкою 20 бойовиків, які йшли у наступ. В результаті удару українських військових було виведено з ладу до 10 одиниць ворожої техніки та знищено до 20 терористів. У Ростові 250 призовників відмовилися воювати в Луганську. Родини 5 з них одразу ж поскаржилися до Союзу солдатських матерів Росії, і хлопців не відправили на війну. Президент України Петро Порошенко підписав укази про відзначення щорічно 21 листопада Дня Гідності та Свободи. Свого часу Віктор Янукович скасував це свято, тому що воно стало початком Помаранчевої революції. Програму підготували Володимир Косинський та Айліта Дейниченко. Більше новин та цікавої інформації дивіться на сайті телеканалу «Бориспіль».